Двоюрідна сестра Маші Фросініної, яка проживає в Керчі, зловтішалася, коли Росія нанесла масований удар 10 жовтня по всій Україні. Про це знаменитість розповіла в злісному віту на своїй сторінці в Інстаграм. Скільки ж вас, хто радіє обстрілам України, скільки криків радості, сифілісних танців, неймовірних криків, у тому числі і від моєї прекрасної двоюрідної сестрички в Криму, з якою ми стояли і на один горщик ходили на тому самому балконі в Керчі, з якого видно сьогодні зруйнований Керченський міст. Скільки ж свята у росіян з приводу того, що купи каменю, заліза і бетону по Мщині за рахунок смерті людей, за рахунок дітей, які розлітаються на шматки від вибухів бомб, розпочала своє різке звернення Єфросиніна. Друзі, чи є у вас родичі нацисти в Росії, які підтримують вбивство українців? Та чи ви розірвали з ними родинні відносини? Напишіть в коментарях. Аби додивитися відео Маші, ви зможете за посиланням в першому закріпленому коментарі до цього відео. Також на моєму каналі є функція спонсорства від 35 гривень на підтримку мого каналу. Посилання залишу в першому закріпленому коментарі. Також поставте лайк цьому відео та підпишіться на мій канал, щоб моє відео потрапило в рекомендації. Я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе, ми обов'язково переможемо. Слава Україні! До зустрічі!